це, можна сказати, як похідний режим. В ньому можна так переміщитись, він навіть без цього не злетить. Тобто можна вільно працювати зі зброєю, зі спорядженням. Надягається маска. Та окуляри. Над проєктом «Плаща невидимки» одеські розробники почали працювати з 2014 року, коли вперше постала потреба у надійному маскувальному виробі – захисті від тепловізійних засобів спостереження. З приходом ери дронів задача для розробників ще більше ускладнилася і плащ зазнав апгрейду. З'явилися нові засоби, технічні засоби, такі як масово дрони, да, з тепловізійним камерою, які саме основну виконують розвідувальну роль. Да. Тобто і вони виконують на далеку відстань, і вони наближаються ближче, ніж, скажімо, супротивник, який там в окопі напротив за там сидить, ну, досить далеко. Да? Дрони наближаються до 50 метрів, можуть наближатися на позиції і спостерігати. Тобто відстань між засобом спостереження і бійцем скоротилася, і треба було щось вдосконалити, щоб зробити краще. Плащ, який серед військових отримав назву «невидимка», виготовляється з матеріалу і секретних інгредієнтів, говорять розробники. Серед переваг плащу – його зручність. Ми особисто переконалися у тому, що вага захисного виробу майже у 2,5 кілограми не відчувається і рівномірно розподіляється під час носіння. Такий плащ «невидимка» надійно захищає на відкритій місцевості на відстані від 30 метрів. А відстань дійсно важлива, адже зблизька на 3-5 метрах навіть такий плащ не допоможе. Адже немає чарівних здібностей розчиняти образ людини. І це потрібно усвідомлювати, акцентують автори проєкту. Плащ-накидка найкраще забезпечить надійне маскування під місцевий пейзаж з природньою рослинністю – кущі, дерева або зі спорудами. Від 30 і далі вже добре маскується, і ви не побачите, скажімо, в чагарниках зовсім нічого. Він маскує саме під місцевість. Це головне. Тобто ви не побачите плям якихось там образів, що притаманні, скажімо, людському тілу. Захисний плащ-невидимка використовується на різних напрямках, зокрема, південному і східному. Та вже встиг зарекомендувати себе добре і отримати позитивні відгуки від військовослужбовців. Говорять, якщо це снайперська група і група підтримки, вона видвигається вперед, готують позицію. Снайперська група приходить на позицію та залягає. Для них це ідеально. Тобто, коли плащ вже на позиції, вони просто приходять на цю позицію, накриваються та працюють. Такий захисний плащ коштує недешево, адже виготовляється він вручну. Швачці потрібно близько 2 днів на створення одного виробу. Фізична потреба на фронті у таких плащах-невидимках є. І коли буде великий попит і замовлення, то розробники проєкту готові автоматизувати виробництво захисних плащів-невидимок і поставити його на потік, аби максимально захистити українських захисників.